Вітаю усіх глядачів Першого міського каналу. До вашої уваги проект Код доступу, програма, в якій завжди говоримо про актуальне. І сьогодні будемо говорити про життя нашого одеського оперного театру. Моє ім'я Олександр Філеєв. Вітаю вас і вітаю гостей нашої студії. У нас сьогодні Василь Коваль, заслужений артист України, головний диригент Одеської національної опери. Людмила Сергійчук, помічниця гендиректорки художньої керівниці зі зв'язків з громадськістю Одеської національної опери, і Ігор Чернецький, заслужений артист України, диригент Одеської національної опери. Шановні гості, вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Отже, ну з огляду на те, як буде закінчуватися 214 й сезон, одеська опера живе неабияким бурхливим життям, це добре, якщо подивитися. На наші реалії, в яких ми усі живемо, то життя оперного театру визиває тільки захват. Перше питання, яке виникає, ось пані Людмило, скажіть, які особливості і досягнення ви б могли виділити 214-го сезону в одеській опері? Ну, по-перше, хочу подякувати за запрошення в цю прекрасну студію вам особисто, і сказати про те, що дійсно 214-й сезон був непростий, але ми щасливі від того, що ми можемо робити свою справу. Ми завдячуємо Збройним силам України за можливість жити, творити. І нам є про що розповісти. Так, ну для цього ми з вами сьогодні і зібрались. Не хочемо жалітися, бо дійсно працювати, коли репетиції чи вистави перериваються тривогами. Але ми чекаємо, коли вони завершаться. Чекає глядач, ми повертаємося до глядацької зали, продовжуємо. Вистави, але зараз ми так всі живемо, і ми робимо свою справу. І вважаю, що це дуже важливо. Ми робимо свою місію підтримати Україну, підтримати одеситів людей, що вимушені були переміщені в, наш, в наше місто, підтримати. І надати можливість відволіктися від проблем цього часу, надихнутися, послухати чарівну музику. Ще раз закохатися в наш улюблений театр від його краси. Він надихає, бо це дійсно серце нашого міста. Ми його дуже всі любимо. І все робимо для того, щоб було що показати нашому а, глядачу. А нам є про що сказати. І саме м -м, скажу про прем'єри 214 сезону. А, їх дев'ять. Дев'ять. Дев'ять mm -hmm. від собі. Незважаючи ні на що дев'ять. дев'ять прем'єр. Вони вони. А, а, Такі. Це оновлена версія опери Гаїтана Доніцеці Любовний напій. Це опера е перголезі «Служниця пані. Вони повернулися в наш репертуар в оновленому вигляді, тобто, це прем'єрні покази е відбулися. І скажу окремо, що служниця пані е текст до цієї опери був перекладений на український е Миколою Бровченком. І ну, це е, така м, цікава була подія в нашому театрі е, служниця пані українською. І це було дуже цікаво. Вона е, користується е, інтересом у глядача, і е, е, це дуже така цікава подія. Також е, відбулася прем'єра е, однакного балету Танго, полум'я та льоду. Це музика танго, пристрасна, яскрава, емоційна. Це не тільки Астро це інші композитори, які працюють у цьому стилі і цьому напрямку. Неймовірна яскрава подія балетна. Також хочу сказати, що відбулася дуже важливо для, для театру прем'єра. Реквіма Вольфганга Амадея Моцарта. Це відбулося у лютому, 20 лютого, у День пам'яті Небесної Сотні. Це була неймовірна подія, дійсно така театральна подія, і небесна музика Моцарта ну, надавала особливих емоцій. У, у, цей, у цей вечір відбулася чудово концертна проектна програма, власне, Ukrainian Project. Це концертна програма, монументальна концертна програма, яка об'єднала чотири століття української музики на сцені нашого театру від Бортнянського до Вакурчука. Дуже цікава програма. Також хочу сказати, що. Зовсім недавно відбулася прем'єра Гаїтана Доницетті Дон Паскуале. Це комічна опера, опера Буфа. І ми навмисно приділяємо таку увагу, велику увагу комічному жанру, щоб якось ну, додати. Трішки веселощів, не зважаючи на такий складний час, і ну, дати відволіктися, відволіктися, від від відволіктися реалій, і так, ми розуміє. бачимо, що це працює. Глядач приходить і, і відчуває насолоду від ці, да, прекрасної так. музики і о, від сюжету. А, також ми не м, залишаємо без нашої уваги а, дитячу аудиторію і ось. Цієї неділі так 30 відбулася 30 -го... червня. Черні відбулася прем'єра е, балету для е, дітей для всієї родини. Прем'єра е, Червона Шапочка на музику композиторів 19-20-го е, століття. Е, також для дітей була оновлена версія балету Аліса в країні чудес це спільний проєкт одеської опери і студії Світлани Антіпової. І вже завтра ми очікуємо ще на ось цю дев'яту прем'єру цього сезону В'єтро Маскані, сільська честь, і так, кавалерія так. Рустікана. Отже, ось У такий нас потужний. Банер, так, цієї прем'єри. Хотілося б, аби ви про неї трохи детальніше розповіли нашим глядачам, ось ми бачимо на екрані. Так, з радістю. Е, ну, дивіться. Наш театр, наша сцена театральна, бачила декілька варіантів постановок цієї цієї mm -hmm. опери. Тобто ми з різних з різних сторін підходили до цієї опери. Були і було концертне виконання, були семі стейджі, тобто різні варіації, варіації на тему постановки сільської честі. Але ось Такий варіант, який завтра побачить одеська е, публіка, одеська глядачі і гості нашого міста. Це повноцінна опера, яка йде е, час е, 20 хвилин. Е, в в декораціях, е, в дуже цікавій, е, сучасній е, емоційній постановці режисерки постановниці Оксани Тараненко. Е, е, Диригент-постановник. Е, Заслужений діяч мистецтв країни Валерій Регрут, і він і хормейстер, постановник, постановник цієї опери. Сценов... Сценографія Ігоря Анисенка Чудові костюми Сергій Сергій, Сергій Васильів. Отже, це буде це дуже буде і емоційно і відкликатися нам, як е, е, людям, які, які живуть на півдні. Е, і хочу, е, словами Оксани Тараненко, вона намагалася сьогодні дійти до цієї студії, але саме в цей час відбувається ще одна репетиція, репетиція. і репетиція так, перед завтрашньою прем'єрою. І вона. Е, Ну, дослідно сказала таке. Цією постановкою шедевру, Маскані, кавалерія Рустікана, одеська опера хоче не лише розповісти про суворі правила честі е, сицилійців. Бо в перекладі ситарійської кавалерія означає честь, тобто життя по честі. Так, ми насамперед пробуємо зануритись в насичене південне життя з його буденністю, святами. Місцевою ієрархією вмінням любити і вмінням на жаль не прощати це наша спроба наблизити цінності невеличкого сицилійського містечка до сьогодення, бо естетично ми розмиваємо умовність часу, в якому відбувається. Сюжет опери глядач зможе впізнати не лише герої, героїв, про яких писали е, лібратист і композитор. В нашій постановці живуть і діють персонажі з італійського кінематографу, літературних творів е, відомих італійських пісень. Ми використовуємо, використовуємо елементи пасхальної церемонії і пальмової неділі. Ми вдягли жінок майже в Дольче Габана. П'ємо червоне і шукаємо загублені велосипеди. Єдине лишається незмінним емоційна насиченість музики маскані і глибина людських почутців. Кай, як романтично все романтично яскраво, і це та... от дійсно я вчора була на прогоні, сьогодні дивилась прогон. Це дуже цікаво. Це дуже цікаво, перекликається дуже з, з нашими, бо італійські, сицилійські емоції якось е, відзеркалюються е, з одеськими. Є таке, mm -hmm. є трішки таке. Отже, всіх очікуємо завтра на прем'єрі. Будь ласка, добре. Ну я так розумію, що загалом закриття 214 сезону буде більш ніж насиченим, відбуватиметься так. воно від 3 по 7 липня, ну, по суті, 5 днів, і це 5 днів неабиякої е, програми, ось я Кілька назву на вистави, які наші глядачі зможуть побачити, так це «Від Верді до верді вже сьогодні. Це вже сьогодні. Так? Це вже сьогодні а о тридцять. Так, так? Так, так О, так Давайте тоді розповімо про те, що це за музичний проект, так Верді до верді, і які композитори і твори були включені у цю програму. Ну, будь ласка, я почну, і може пан Інтернет. Ну, Давайте це... ми можемо один да, з одним спілкуватися. Це, так, якщо, хто ну, може це сама назва вказує від Верді до Верді. Це музика буде славнозвісного Верді, Джузеппе Верді. Ага. І будуть наші провідні солісти. Але це буде не головна сцена, а це буде фоє театру. У нас є така невеличка, так? Ми Має робимо... має назву. Я перепрошую арт-простір, белітаж імпреза. імпреза. Така маленька концертна так, локація. Так у нас десь до до 100 посадочних місць і там. Воно чим воно має свою специфіку, тому що глядачі знаходяться ближче і співпрацюють, якби взаємодіють з артистами вже дуже на близькій відстані. Це такі свого роду камерні концерти, камерні концерти з елементами емерсивності. — Ну, Будемо так говорити. Інрактив ну це, ну, ну, це 100%. Ж, так, виходить, так, що так. глядач може так, В якійсь так. мірі і брати участь у виставі. ну, ну так, Поки що образно. співати ми ще не дійшли до цього, щоб могли допомагати так. солістам, але своєю зацікавленістю, обмін, обмін енергіями, якимись там воно безпосередньо і дуже близька відстань. Вони mm. дуже успішні, мають свого глядача, завжди є повний, повний, всі місця, які є там. Зарезервовані, завжди вони всі зайняті. Ну, Сьогодні ті, хто намагається потрапити, ще є шанс це зробити? Ну, треба сказати, що що квитки продаються добре. Ну, я там 10-15 ще, може, залишилося, будь ласка. Авторка проєкту заслужена артистка України Олина Стародубцева. І така особливість цієї програми в тому, що е, будуть звучати, е, ну, окрім того, що дійсно зіркові солісти будуть, е, будуть, б, б, будуть брати участь у цій програмі, але програма створіла, творів е, ферді, які не лунають на нашій сцені. Uh -huh. Тобто, е, це Симон Баканегра, це Луїза Міллер, Mm -hmm. Сила, Сила долі, тобто ми маємо дуже потужний вердівський репертуар yeah, в нашому yeah. театрі, але він настільки величезний, що хочеться долучитися і до інших творів композитора, які не йдуть на нашій сцені, і саме ця програма дає таку унікальну можливість. Mm -hmm. Ще давайте про вистави, які будуть ось на протязі цих п'яти днів. Так, ось про проект, який буде сьогодні, ми вже з вами. Обговорили так ось. Ну, сільську честь е, е, теж була розповідь. вже. Угу. Так. Е, ну, Балет Балет буде, Жозель. Що ну... ви можете про нього розповісти? І е, він вже буде представлений у заключні дні 214 так, сезону. Так. так, це якби завершення балетного сезону. Балет буде свою останню виставу, крайню виставу в цьому сезоні. Це буде Жизель, яка зараз, напевне, коли ми відмовились від цього російського від чайко, балетів ага. Чайковського, Це одне з перших місць зараз в світі займає і популярності, і по позатребуваності публіки, і запрошуємо також. Угу. Це балет, який завжди має аншлаг, скажімо так. Тобто, завжди аншлаг. Так, добре. Дон Паскуале. Так, теж вистава, яка буде відбуватися у період закриття двісті сезону. Давайте про ну вашу роль у підготовці і проведенні цієї вистави. Можливо, якісь були високі моменти або навпаки труднощі. Ну я не веду дон Паскуалі, але вистава дуже яскрава, гарна. Гарною постановкою, з красивими декораціями, з вишуканим виконанням, тому запрошуємо. От, а я буду завершувати сезон Аїдою. Так, Аїдою це одна з найвеличніших опер Верді, також, яка має великий успіх в одеській опері. Ми запросимо на, до цієї вистави на партію Амнеріс. Запросимо дуже гарну, потужну співачку. Це є Марія Березовська. Вона багато років працювала і в національній опері, і багато років їздить вже до Європи, і не тільки до Європи, виконуючи ведучі партії. Тому вистава, ну, віримо. Що має mm -hmm. бути дуже дуже яскрава, дуже потужна, і ми завершимо нею сезон. До речі, якщо говорити про Аїду, так яка 7 липня буде, так, так, так. це вже буде така вишинка на торті, та. так закриття 214 сезону. Ось які у вас особисті враження від співробітництва з Марією Березовською і у цій «Аїда»? Ну, я можу сказати не тільки по цій опері відносно Марії Березовської. Це є співачка, яка співає дуже багато партій, крім Амнеріс, тобто вона співає і вагнерський, вагнерівський репертуар і в Луєнґріні, і в інших виставах, тобто Ортруда. Тобто, це співачка, яка може працювати в різних жанрах, різних виставах і з дуже потужним голосом. Дуже розумна, як співачка, інтелектуальна, тобто вона розуміє, що вона робить на сцені, втілюється в свій образ. Тобто, це є ну, професійна людина. Тобто враження це... на найвищому рівні. так, звісно, це є професійна людина, яка виконує всі свої завдання як співачка на сцені. Угу. Ну, для наших глядачів зазначу, що Марія Березовська, вона багато років, також, окрім. Одеську опори співпрацює із національними операми Естонії, Фінляндії, Румунії, Польщі і Норвегії, тобто така інтернаціональна особистість побачити, але і почути. вчилася вона наскільки я знаю, в Одеській Одесь. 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 оперсь, да, тобто одеський консерватор, творчий шлях почався все ж таки з Одеси. Голини Поліванову, якщо а, там, не помиляюсь, да. так? на Поліванова <гум> це є так. Це є. так, так Можна сказати, школа Україні, Школа, так-так-так. — так, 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 дуже багато відомих співаків вийшло. Ну, — Тобто вона, виходить, що Вона загалом... безпосередньо має відношення до Одеси. Вона так. в якійсь який, мірі одеситка, тому що вона тут сформувалася як співачка, так як так. професіонал. Так це ми світу подарували таку особистість. Виходить, виходить що так. Так? Ну, так, і і продовжуємо дарувати. Було а, дізна... хто, а хто крім Одеси може ще дарувати? Ні, Ну це. Так. Які е, враження склалися, ми з вами поговорили. Тобто, ось це основні такі е, вистави, які будуть з 3 по 7. Так. так. 7 числа буде одразу дві вистави, так? так, так. А і до 17, і трохи раніше, о півдні, це буде це Служниця, служниця пані, пані, про яку я вже розповідала, що це оновлена Оновлена версія, так, прем'єра з перекладом на українською. І вона теж збирає, на камерній сцені на камерній сцені, так, так званих білих сходах. Угу. Ось є локація Баліта Шампреза», а саме ця вистава йде на білих сходах. Теж дуже оригінальне таке рішення режисерського ну, на сходах. Чудово. Це угу. дійсно чудова така. Аду задум, задум режисерський, який усе в білому, так в білих так. таких тонах, кремово-білих, і, і це стильно, і яскраво по емоціям, і чудова угу. музика. І, і архітектура театру задіяна як декорації. Фактично, да, як декорації, в яких відбувається оця Анатія. чудова весела історія. Добре, ну, те, що одеський наш оперний, він милує і балує, можливо, наших усіх глядачів, Одеситів і гостей нашого міста. Розкажіть, будь ласка, про гастролі одеської опери там, ну, за останній час. Я не знаю, можливо, давайте візьмемо період повномасштабного вторгнення, так, 22-24 ці роки там можливо в рамках культурної дипломатії, так, були відбувалися якісь гостролі. І які країни ви відвідали? І... Е, ну ми можемо розказувати, але мені здається, що більш сенс може навіть анонсувати наші наступні, тому що за не, цей не за цей період було дуже багато. Повірте, і не припинялося, тому що наші друзі, партнери, імпресаріо з перших же днів вторгнення Росії телефонували і пропонували підтримку. Як ми можемо вам допомогти? І це звичайно інформаційна підтримка. І ми за цей період вже не пам'ятаю навіть скільки раз. Раз 5-6 виступали в Греції, також Голландія, Бельгія, Італія. Так що продовжується тільки останній наш виступ був. Це ми розмовляли вже з вами присвячений mm -hmm. другій річниці початку війни. Це була дуже важлива подія у парламенті Італії. Ми наживо транслювалися італійським телебаченням. Це дуже було серйозний такий виступ. Який ми нагадали про Україну, про себе і своїм відношенням, як би подякували, також що про нас не забувають, і просили про наступну допомогу. Тим більше, що парламент і голова парламенту Італії, навіть також в приватній бесіді, коли ми розмовляли, посилався на те, що в нього також є коріння українські. серйозно Так, так, так. так. А загалом, які реакції ваші виступи викликали у присутніх в Європі? Ну, музика це інтернаціональна мова, не потрібно ні перекладу, нічого. Це дуже якщо музика є хороша і, і, хорош, і дуже хороша. Так що, якщо публіка зацікавлена в цьому, вони можуть реально оцінити виступи, якість виступу і завжди схвально. І, і те, що в нас планується, можуть тільки в декілька словах так розказати, що. У нас, якщо можете, я собі таку заготовку невеличку, mm -hmm, давай, так, ти, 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 кожен місяць розписаний вже, де в нас є. Що якщо ми почнемо, наш сезон відкривається в серпні, то в нас вже в вересні заплановані великі гастролі в Греції. Це буде в центральному концертному залі Афін-Мегарон. Ми mm -hmm. будемо балетна трупа виступати з балетами. Київ І... там міщає? Я помиляюсь, ну напевне більше, ніж нашого театру. Ну, Десь, біля двох тисяч. Біля тисяч. Oh. Ну, це центральний концертний зал Афін Мегарон, концерт Хол Мегарон. У нас там буде два тижні. Ми будемо там гастролювати. Буде наша сцена повністю. І також вже третій рік поспіль. Ми виступаємо. Дуже цікава локація. Така, якби можна сказати, тисячолітньою історією має свою виступів. Це. Іродіум, театр іродіум, який знаходиться на висок на високій горі в центрі Афін, це такий амфітеатр, десь там біля 4,5 тисяч глядачів. Це відбувається вечором, літній період, і ми вже третій рік поспіль там виступаємо. Можете собі уявити ці всі емоції, коли там більше 4 тисяч глядачів, переважно це все аншлаги, розкупляється. Це вже коли пізній стемніє, живе освітлення на фоні цих. Стародавніх це, стін, і це стін. дуже якось воно так має такий якийсь емоційний, дуже наповнює артистів. Я на це буде вперше такий Ні, це вже третій, виступ... раз, третій раз. Третій рік підряд ми там виступаємо цього року. Ми покажемо там нашу кантату Карміна Борана. Mm -hmm. Там тільки один виступ, але з огляду на те, що вас вже тричі запрошують, напевно, це... неабиякі враження викликають у греків да. наша творчість? Так, ще також скажу, що планується вже після. Тривали перерви, звикли з війною, наше повернення на американський ринок. Це наша балетна трупа планує в жовтні поїхати, mm -hmm. також з балетним репертуаром. Потім в листопаді у нас заплановані це країни Бенелюксу і Німеччина з оперою Богема. Це опера наша запланована. Також в грудні у нас запланована колаборація, така. З грецькою, і як це можна сказати, і Фінляндія, напевне, Греція, Україна, тому що на музику фінського композитора при підтримці наших грецьких партнерів Одеська опера готує нову прем'єру. Це снігова королева, і яка тут вже має запрошення в Греції виступати також в Афінах в грудні місяці. Цікаво, слухайте, ну такий так. насичний. Наскільки потужні все. І паралельно з італійськими партнерами цей рік святкується сторіччя смерті Почині. Почні, який геніальним був оперним композитором. І, звичайно, ми також не могли обійти стороною це. І це буде прем'єра і в Україні, і в одеській опері. Перше в Україні буде сестра Анжеліка, поставлена дві одноактних опери: сестра Анжеліка і Джанні Скікі. Угу. Це будуть обидві опери вперше в Одесі. І сестра Анжеліка вперше в Україні. Це також буде міжнародна команда постановців Іта, Італія Україна. Угу. І також, напевне, наші гастролі одні з може не такі вони замітні, і ми їх не дуже афішуємо, але вони по своїй значимості, може ще й більш значимі для нас в даний період. Це наші виступи для військових. Ми часто їздимо в одеському mm -hmm. регіоні. Ми їх не дуже афішуємо, але постійно наші невеличкі колективи то солісти, то ансамблі. Ми постійно виступаємо, і це дуже також важлива наша, якби така емоція. Що мені здається на, для наших військових це як ковток свіжого повітря, так, так. І для нас, Ці повірте, вистави. артисти також отримують не менше. Почуття глибокі, такі від взаємодії від між обмінами цією енергією і своїми своєю творчістю mm -hmm. і також хочеться також ще раз нагадати в ефірі і подякувати. Можливо, і до них дойде інформація. Це всесвітньо відома фірма Ямаха, яка зробила донат такий подарунок для одеської опери, і це подарувала нам музичні інструменти. П'ять музичних інструментів, вони зараз в дорозі, вже угу. ми надіємося їх на початку сезону отримати. Це також дякуємо фірмі Ямаха і будемо її прославляти своїм своєю творчістю. Ну, якщо ви вже торкнулися наступного сезону, давайте про те, що ж планується включити у програму. Ну це напевно ювілейного 215 го сезону одеської опери, так які особливості. І очікування у вас від нього. Ой, ви знаєте, сезон дійсно можна трактувати, що ювілейний, тому що так. в даний час, коли ми переживаємо повітряні тривоги і не знаємо, що буде завтра. Тому да, це є а тут 215, а тут 215 сезон. Так, тому він дійсно для нас буде ювілейним. І ми розпочнемо сезон оперою Джузеппе Верді Набуко. Угу. Опера дуже яскрава, красива. Гарно поставили на нашому театрі. Ми запросимо до цієї вистави зірку. Зірку, мегазірку. Це Людмила Вікторівна-Монастирська, це є співачка вищого класу, яка співає в високих театрах світу. Це і Митрополіптен, і Ласкала, Ковенгарден і так далі. От вона знайде час, щоб виступити разом з нами в. В певних виставах, одна з них це буде на Буку на початку сезону, От. а потім у нас буде оксиметовий сезон, фестиваль оксиметовий сезон, і там також є ряд вистав, де вона також буде у нас співати. Це є і Аїда, це є і Турандот, і, можливо, ще щось. Тому початок сезону у нас буде дуже цікавий. Тим хочемо зацікавити нашого глядача, Одеситів, що приходили до нас в театр, тому що програма відкриття сезону дійсно буде цікава. Буде відкриття. Ну тобто, ми, оскільки сезон дійсно є ювілейний, ми зробимо окрему афішу угу. і внесемо туди декілька назв. Це буде і гала-концерт. Це буде і Набуко, і деякі інші вистави. От, це буде відкриття, а потім почнеться оксаметовий сезон фестиваль, де буде дуже багато цікавого. Ну, ми трохи пізніше, так. більш детально. Давайте про нього поговоримо. Ось я так розумію, що ви будете з Набуко, так? Набуко, Працювати. Так. Скажіть, ось, а чи є у вас якісь очікування, можливо, внутрішні, або там. Передчуття ваших вражень від там, майбутньої роботи з Людмилою Монастирською це справді зірка? Так, звичайно. Це не, не перша моя співпраця з Людмилою Вікторіною. Я вже мав честь працювати з нею і в Дніпровському театрі, і в Національній опері Київській. З Аїдою, Турандот. Тобто в нас вже була співпраця. Співпраця надзвичайно цікава, тому що ця людина є дуже знаюча, вона дуже так глибоко занурюється в образ тієї чи іншої партії, тому багато чого в неї можна повчитися. Ну і надзвичайно прекрасний голос, який можна слухати і, і отримувати від цього. Так, золотий голос так, України, який, так. від якого можна отримувати шалене задоволення. Так. 4 серпня відкриття 215-го сезону. Програма а, до 24-го числа вже розроблена, а на що вже можна розраховувати. У нас розроблена так. програма вже набагато далі. <свіс> <свіс> і на вересені. <свіс> <Так, свіс> у вас вже і он, яке турне міжнародне планується, <свіс> так. починаючи з осені. Активне таке. Я вам скажу, що так трішки відійдемо в потім повернемося до оксами того сезону, але трішки такої інформації скажу повторюся, незважаючи на час, в якому ми живемо, театр живе дуже насиченим життям і шукає постійно нові форми, нові колаборації, нові якісь проекти. Спільні проєкти, і головне я, ну це головне для керівництва театру для Надії Матвіїни Бабіч, генеральної директорки художньої керівниці театру утримати театр, Утримати театр і ту високу планку так, академічності, професійності, театральності, оперної, балетного рівня. Щоб ми дійсно відповідали статусу національний театр опери та булету, угу. тому в нашому репертуарі дуже багато ми доповнюємо українською музикою. Ми, ми робимо акцент на національному музичному на національному музичному спадщині і сучасної української музики. Це дуже велика праця. Яку ми розпочали дуже активно і працюємо а, а, над цією темою, і е, якби ну і доказ ще, до цього, так? Так. декілька слов е, є такі у нас містецькі проекти, так ми говоримо про про, про говорили про прем'єри, а є мистецькі проекти, наприклад, нова музика України це проект, такий пролонгований, який знайомить публіку, глядача, слухача з новою музикою. Відбувались такі. Це була музика Мирослава Волинського, так до прикладу, Іван чи, Небесний була чудова програма. Тобто, ця, цей проект для цього і існує. І Надія Матвіївна підтримує ось такі ініціативи, які дають можливість розширяти наше уявлення в жанрному сенсі, в, в, в стилістичному сенсі про оперу і про оперний театр. І це дуже важливо. Ем, ось така, таке маленьке заввальну ну, ну і, хотіла... і напевне, хочеться сказати, що е, будь-який твір, що попав в наш репертуар, він повинен мати великий підготовчий період. І паралельно з цим йдуть домовленості з українськими авторами. Вже пишуться опери, балети на, на наступні, але це потребує великого часу. Але якби робота ведеться велика, яка вона незамітна. Так, широкому глядачу, але вона буде вистрілювати вже в наступних сезонах, так, вже з готовими результатами. Ну, бачите, у вас вже є інформаційний привід для наступних наших зустрічей і бесіди. Давайте про Оксамитовий сезон в Одеській опері. Він розпочинається цей міжнародний фестиваль мистецтв. Дуже символічно на День Незалежності, 24 серпня. Розкажіть, будь ласка, які події та програми очікують на цей раз глядачів, слухачів? Ну, в цьому фестивалі буде показано ряд, ряд прем'єр, які відбулися у 2014 сезоні. Це і Валерія Рустікана, і угу. інші. Зокрема, Будуть ті вистави, про які я вже казав, із Людмилою Монастирською. І Аїда, і Турандот, ряд балетів, таких як Дон Кіхот, Жизель. Ну, програма дуже насична і дуже цікава, і дуже різноманітна. А скільки він триватиме за часом? С, Три с, тижні, скажімо да, так, тижні, нічого собі. То це програма має серпня, бути небо, яка потужна по 15. 15 вересня. Крім того, по 15 ми від, відновимо в репертуарі реквієм Верді. Він був у нас в Одесі, але трошки давніше, років п'ять, мабуть, не йшов. <гум> Наскільки я знаю, ми відновимо його, тому що це полотно Верді воно має бути в кожному театрі, воно є дуже таке достойне, дуже звучне. Гарно mm -hmm. написане і дуже зручне для вокалістів, тому ми представимо його також в цьому фестивалі. Цікаво, міжнародний мистецький фестиваль. А хто з-за кордону до нас приїде брати участь у ньому? Чи будуть такі у нас? Ну, Ще є декілька домовленостей, так, які ми зараз ну, обговорюємо. Так, так, так. Можливо, співаки Але, ще якісь. будуть. що, були. Ще обов'язково була чудова програма італійський, так, італійський перлинний концерт. Uh, uh, і, uh... Так, який ми робили недавно до Дня проголошення Італійської республіки, де у нас були почесні гості uh -huh. з Італії, це інститут культури італійський, Посольство з Києва, Італії в Республіці, почесне консульство Владислав Штамбург, який також дуже є нашим постійним і дуже теплим партнером, таким, який зацікавлений в співпраці, uh -huh. дієвим, і ми в ньому uh -huh. зацікавлені і ми також повторяємо ну хочеться сказати що у фестивалі ми будемо всі знакові події минулого сезону двісті сезону і також ті вистави, які в нас є яскраві, але з запрошенням якихось солістів. Зірок, зірок зірок, опери, балету, також балетні вистави з запрошеними солістами, і також те, що ми будемо якби поновлювати реквієм Верді, і Українська музика, також присутня в нашому так, фестивалі. Так, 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 це звичайна родина, родина Катерина. і концерт На... саме власне. Так, власне, концерт, дуже І дуже цікавий також проект, так. запланований також ще одноактний балет. Це каприси на музику Паганіні в обробці Мирослава Скоріка. Це також одна з прем'єр. Це буде прем'єра mm -hmm. якраз mm -hmm. безпосередньо. Також одна з прем'єр. Ну, така є традиція у нашому фестивалі, який це буде це буде вже дев'ятий фестиваль, щоб ми. Беремо е, прем'єри, які відбулися у минулому сезоні. У так, угу. Вони представлені обов'язково, і також ми робимо прем'єри саме фестивальні. І ось е, в, в цьому сенсі це буде презентація івенту Open Ballet Day, прем'єра фестивалю. Це буде цікаво. Така е, відкрита екскурсія, знайомство з балетом одеської опери. Угу. Така ексклюзивна, ексклюзивна програма, ексклюзивна екскурсія. Також буде прем'єра фестивалю е, в, в, в рамках Нова Музика Україна е, «Музичний всесвіт Віталія Губаренка. Е, програма, яка присвячена 90-річчю. Скажімо, від дня народження і вже, на жаль, е, пам'яті. А, Марини Романівни а, Губаренка. Губаренко, дружина, mm -hmm. дружина композитора, співавтора ну, і, і, і можна так сказати. Так, так, так. Лібр... І так. Так далі. Ми дуже активно співпрацювали, і така втрата от, зовсім зовсім недавно декілька відбулася, днів тому, декілька днів тому. тому що, ну, але пам'ять про цю чудову людину ми. Обов'язково бережемо і зробимо цю програму. Ну, мені здається, що більш детально про оксамитовий сезон в одеській опері. Нам слід було б поговорити, наприклад, за тиждень до початку. Запрошуйте, ми Ні, прийдемо ми запросимо. У вас вже, напевно, буде там якась стала програма сформована. Гості міжнародні так само будуть відомі. І це, мені здається, не. Не на кілька хвилин розмова Знаєте, хочеться додати, хочеться так. додати, що 215 сезон обумовлений буде не тільки фестивалем і яскравим початком сезону. У нас будуть також нові прем'єри в цьому сезоні. Зокрема, українські угу. ми плануємо поновити запорожця за Дунаєм. Це є одна з українських вистав. Це є перша українська опера. Ми поставимо її в правильній і тому що у свій час, коли Гугула Картамовський її написав. Він її написав як історичну оперу, після чого була накладна цензура на неї, і багато років вона не виконувалась. А потім вже виконувалась в такому в такій іпостасі, як ми її бачимо. От це така більше опера буфа, але насправді це історична вистава про історичні події, які стосувалися України на той час, тому ми її також. Поставимо в нашому театрі по новому, поставимо uh -huh. як це правильніше сформувати. Крім того, ми плануємо показати на нашій сцені такий твір Станіслава Людкевича-Кантату-Симфонію Кавказ. Uh -huh. От так як в цьому році є 200 210 років Тарасу Шевченко, так, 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 210, 210, так, так, так. 210, 210 років 210. Та відповідно ми не можемо оминути цієї дати, От, тому ми поставимо кантату, кантату симфонію Кавказ. Шевченка слова вони є доречні завжди, тобто його причитуєш. Такі враження, що це написано зараз. Також буде паралельно до цієї постановки яскравий відеоряд. Цього ми зараз не можемо розказати, але <гум> це буде дуже цікаво. От крім того, в нас плануються такі проекти не тільки на великій сцені, ще і в білятажі, і в сховищі, коли є повітряна тривога. Ми також даємо ми започаткували певні концерти української музики, такі як «Ноктюрн Лисенка» У нас буде виконаний в нашому театрі. Тому роботи дуже багато цікавої в нас має бути. Ми ну і ми можемо сезону. вам усі, я так розумію, я в особі всіх глядачів подякувати за вашу роботу, за ваш небо, який потужний труд, який ви робите кожного дня, і тим більше на такі важливі моменти, як закриття, відкриття сезонів, ось цей міжнародний мистецький фестиваль. Дякую вам. Друзі, ну а вас запрошуємо до Одеської національної опери, де ви зможете, ну, як мінімум, відволіктись від наших буденних е, страшних реалій і пірнути у справжнє мистецтво. Дякую вам, дякуємо вам за фінанса. Дякую, дякую, що знайшли час прийти до нас поспілкуватися. Друзі, сьогодні в гостях проекту Код доступу були Василь Коваль, заслужений артист України, головний диригент Одеської національної опери, Людмила Сергійчук, помічниця директорки художньої керівниці зі зв'язків з громадськістю одеської національної опери. І Ігор Чернецький, заслужений артист України, диригент Одеської національної опери. бережіть себе, і тих хто вас оточує, друзі. Побачимось на першому міському. З вами був Олександр Філеєв. Бувайте.